Це останній розіграш фінального матчу у турецькому Ізмірі, де запоріжанки Ангеліна Хміль та Тетяна Лазаренко виграли золоті нагороди молодіжного чемпіонату Європи. Для вихованок тренерського подружжя Букіних це вже друга медаль континентального першості у 2022 році після бронзи у категорії U22. Українки вибороли золото серед спортсменок віком до 20 років. Під час змагань у Туреччині запоріжанки провели 7 поєдинків, у котрих віддали суперницям лише один сет. Якщо дивлячись з рахунку, можливо, це на перший погляд здавалося б легко, але ні, тому що погода була не дуже гарна для нас, тому що було дуже сильний вітер і дуже спекотно, і це Турція, це завжди спекотно, і нам потрібен був час, щоб звикнути, і тому я вважаю, що ми тоді програли одну партію, але це був перший і останній раз. Найбільш складним матчем на чемпіонаті Тетяна Лазаренко вважає зустріч із іспанками Наталією Ан та Бінімеліс Ніколао за право грати у півфіналі. Це дуже сильна команда, яку ми дуже добре знаємо, і вони нас дуже добре знають. Я вважаю, що це були достойні конкуренти, але так трапилося, що вони нам потрапили у четвертьфіналі. Та це, напевно, був найскладніший матч. Та ми тоді боролися просто до кінця. Так, ми в першу чергу цю перемогу віддаємо нашим тренерам, тому що завдяки їм ми змогли досягнути таких успіхів. І також нашій Україні, тому що зараз це дуже важливо, ця перемога була дуже важливою, тому що зараз такі часи ми намагаємось всіми силами зробити щось, все, що ми можемо для нашої країни. Тренерка спортсменок Любов Букіна каже, перемога в Ізмірі – один з підготовчих етапів перед дебютом на чемпіонаті Європи серед дорослих. 15 августа ми виїжджаємо в Мюнхен. Три команды украинские. Сейчас сыграем два фьючерса. Потом в конце августа у нас еще один турнир в Бадене. Ну, еще сезон продолжается. У нас в сентябре чемпионат Украины планируют провести финал. И есть турниры международные, челленджеры. Мы тоже, наверное, туда поедем, потому что нам нужно набирать очки, чтобы был шанс набрать побольше очков и попытаться попасть на Олимпиаду. Это главная наша цель. Валентин Парасипкін. Новини на Суспільному. Запоріжжя.